Це була спекотна субота 27 липня. У Львові на Скнилівському литовищі святкували 60-річчя 14-го авіаційного корпусу Військово-повітряних сил України. Пілоти показували фігури вищого пілотажу. Десятки тисяч людей прийшли подивитися на шоу. Близько першої години пополудні літак завершував напівпетлю і пройшов дуже близько над землею. Тут я бачу буквально в небі іде страшний гул. Дивлюсь, летить винищувач, і він дуже почав різко знижатися. І буквально одна мить, а я був з сестрою, і тут збоку мій дядько був. Буквально одна мить, і метрів так 20-30 від нас на величезній швидкості пролітає літак і починає всіх косити. Під вінець, і десь аж в поле він вилетів, і просто був вибух. Трагедія забрала життя 78 людей, з них 28 дітей. Ще понад 200 людей поранило. Мені деякий термін часу там снилися ті кадри людей, які там померли, і ті трупи, які валялися під ногами буквально. В мене був друг, який зі мною якраз ходив в садочок. Ми були хорошими друзями. Він також був на тому авіашоу, він помер там. Львівський фотокореспондент Євген Краус в той день працював на литовищі. Він зробив найвідоміше фото з трагедії. На ньому трирічний Остап Хміль та його брат. Вони ще не знають, що їх мама та бабуся загинули. Я бачив ті очі. Я пам'ятаю, що крики до мене, до мого мозку, доходило через якусь певну тишу. От було тихо, і одночасно десь на другому фоні були зойки, крики. Дуже багато людей допомагали лікарям. Винуватцями трагедії визнали командира екіпажу Володимира Топонаря та другого пілота Юрія Єгорова. Вони обоє встигли катапультуватись. Льотчиків ув'язнили на 14 і 8 років відповідно. Але згодом обом зменшили термін. Зараз вони на волі. Юристка Світлана Хилюк більше 12 років представляла інтереси жертв потерпілих. Розповідає, що не всі винуватці цієї трагедії були покарані. Держава не готова була брати на себе відповідальність за свої дії. І держава поводилася як на етапі організації проведення цього авіашоу, так і на пізніших етапах, дозволю собі сказати, безвідповідально. Так, були виплачені відразу компенсації з резервного фонду Кабінету міністрів. Так, потерпілі отримали окремі відшкодування з благодійних коштів. Але більшість з них шукали не нового відшкодування, вони шукали справедливості. Після Скнилівської трагедії авіашоу в Україні не проводились.